Володя, це хорошо, що проблема. Заявка була подана. Кому? Міськвиконком. А це, почекайте. Хто хоче заявку, прийшов. Послухайте, послухайте, шановний, шановний, послухайте. По-перше, не забав'яйте. Господина! Провокуєте патрульну поліцію, я вам пояснюю. Ми не ведемо... Це ви провокуєте за те, що проплатили. Мені щойно ви сказали про те, що я від Порошенка чи від Яценюка. Я вам ще раз пояснюю, я сюди прийшов для того, щоб ви нормально забезпечили проведення свого мирного заходу. Мене попрохали забезпечити охорону громадського порядку. І мені висказують за те, що я приїхав, я тут проплачений, згадують мою заробітну плату. Я хочу. Сергію. Тут зібралися інваліди війни. Тут зібралися поважні люди, які заслужили державу. Не тільки державу, а й Європу. Так от, Павло Сергійович, просимо вас. Так, сама... Ми почали тут зібрали. Так, як сама, так. Йдемо до автомагазина, там збираються хлопці. Пішли!